Мої вітання в ефірі «Тема дня». Щорічно 3 грудня у світі відзначається Міжнародний день людей з інвалідністю. По мірі того, як ми допомагаємо закріпити права людей з інвалідністю, ми наближаємось до виконання головної обіцянки повістки дня на період до 2030 року не залишати без уваги нікого, заявив на офіційній сторінці Організації Об'єднаних Націй генеральний секретар Антоніо Гутереш. Про історію започаткування цього дня дивимося далі. Міжнародний день людей з інвалідністю відзначається у всьому світі щорічно 3 грудня відповідно до резолюції 47.3 Генеральної асамблеї від 14 жовтня 1992 року. Його мета – просування прав людей з інвалідністю у всіх сферах суспільного життя, а також привернення уваги широкої громадськості до проблем людей з інвалідністю. Ухвалення Конвенції про права людей з інвалідністю у 2006 році стало логічним продовженням багаторічної роботи ООН у цій галузі, а порядок денний у галузі сталого розвитку до 2030 року і ряд основних глобальних стратегій в області розвитку закріплюють основи діяльності щодо подальшого просування прав людей з інвалідністю. Тема 2019 року – забезпечення активної участі людей з інвалідністю у житті суспільства. Реалізація порядку денного в галузі сталого розвитку на період до 2030 року. Отже, сьогодні будемо говорити про забезпечення умов та доступності інфраструктури для людей з інвалідністю та маломобільних осіб. Сьогодні в гостях у студії Ольга Волкова, голова громадської організації «Центр соціальної адаптації людей з інвалідністю «Океан Добра». Вітаю вас в гостях у студії. Добрий вечір. Добрий вечір. Пані Олю, тож скільки людей з інвалідністю у нашому місті? Яка статистика? Вообще полностью людей всех нозологий с официально установленной группой инвалидности до 38 тысяч. У світі за оцінками Світового банку 15% населення страждає різними формами інвалідності. Який відсоток таких людей у Дніпрі? То есть, я думаю, у нас все математики, можно взять калькулятор и посчитать. У нас 1 000 000 жителей и 38 тысяч с официально установленной группой инвалидности. Зокрема, я згадала групу людей маломобільні особи. Поясніть, будь ласка, що це за група людей, хто до неї входить і який відсоток ось таких людей у нашому місті? Маломобільна група населення – это как бы період человека, когда он, начиная с рождения, то есть беременные женщины, женщины с детьми в коляске, женщины с маленькими и родители с маленькими детьми до 7 лет, также люди с инвалидностью, люди с какими-то тамчасовыми розладами здоровья. Это нарушения, ну, любые могут быть, начиная с инфаркта, инсульта и заканчивая там вывихом ноги. Все мы как бы можем, ну, потребуем каких-то специальных, ну, нам тяжело, например, подняться по лестнице. И также, помимо людей с инвалидностью, есть еще такая группа, как пожилые люди. Во всем мире это сейчас уже от 75 лет, к сожалению, официальное уже как бы определение человека пожилого. И пожилые люди – самый большой процент у нас в городе. Кандидатка Так, прошу. Да, вы извините. Еще также по мировым стандартам, к сожалению, у нас это еще не принято, люди высокого роста, люди маленького роста, полные люди. Это как раз та инклюзия, которая сейчас впроваживается в обществе. То есть не в школах, когда говорят о ребенке с инвалидностью, который приходит в класс, а во всем мире. Каждый человек особенный. То есть, ну, он может быть худым очень, он может быть очень полным. Он может быть высокого или маленького роста, но любому человеку в любом состоянии должно быть комфортно. И он должен без всяких усилий пользоваться всеми окружающими его предметами. Например, открывать двери или дотянуться до вешалки. Ну. Кандидатка соціологічних наук, членкиня Соціологічної асоціації України, експертка у сфері регіонального та міського розвитку Надія Махно навела дані 4-го муніципального опитування від лютого
2019 року, які показали, що лише 14% мешканців Дніпра позитивно оцінюють рівень доступності для людей з інвалідністю. Причому така ситуація характерна й для інших міст України. За позитивними оцінками, Дніпро посідає четверте місце серед 24 обласних центрів, а з-поміж міст-мільйонників – взагалі є лідером. Для порівняння, Львів розташувався на 6-й сходинці, 10% респондентів поставили позитивні оцінки, Харків – на 7-й – 9%, Київ – на 13-й – 7%, Одеса – на 17-й – 6%. Найбільше задоволені доступом для людей з інвалідністю мешканці Вінниці – 27%. 28%, Луцька – 20% та Житомира – 14%. Незадоволені Хмельницького – 3% та Ужгорода – 1%. Пані Ольго, як би ви прокоментували дані опитування, чи дійсно Дніпро серед міст-мільйонників є лідером по доступності, зручності для людей з інвалідністю? Ну, вот мне, например, интересно, как можно спрашивать человека без инвалидности о доступности для людей с инвалидностью, когда у нас многие люди, ну, под доступностью подразумевают только пандус. Ну, наличие, например, низкополого транспорта. Да, прекрасно, он сейчас уже вводится в Днепре, это хорошее, очень чудесное достижение, но по каким критериям производился опрос? Потому что есть люди с инвалидностью разных нозологий. Например, наш общественный муниципальный транспорт не оборудован звуковыми сигналами, когда подъезжает, что достаточно неудобно для людей незрячих. Им приходится спрашивать окружающих, если они есть, какой транспорт подъезжает. Они не видят номера. Если уже брать так доступность всех нозологий. У нас только сейчас вводится тактильная плитка для перехода на пешеходных переходах. Не всегда есть понижение. И плитка не всегда есть. Бывает, с одной стороны есть, с другой ее уже нет. Бывает неправильно она расположена, бывает расположена и ведет на какие-то препятствия. Особенно, когда, это вообще страшно наблюдать, когда то направляющее, которое показывает, что там дальше свободно, а там какое-нибудь препятствия в виде, чтобы не заехала машина, например. Ну, это вообще страшная вещь, которая просто направляет человека незрячего, она верно, хорошо, что они не полагаются очень на такие вещи и всегда перед собой идут с белой тростью. Но комфортный город, наверное, будет тогда, когда эти 14%, которые сказали, что у нас Днепропетровск комфортный для людей с инвалидностью, будут видеть людей с инвалидностью на улицах, хотя бы один раз в неделю. Они смогут встретить человека с инвалидностью, передвигающегося с помощью кресла колесного или костылей, бабушек с палочкой, когда они наглядно увидят, как эти люди садятся в транспорт, как эти люди передвигаются по городу. И тогда уже будет. Сейчас, не видя людей с инвалидностью, говорить, что наш город комфортный, я не знаю. Є різні форми доступності за медичними показниками, за критеріями Всесвітньої організації здоров'я, але всі ці групи, скажімо так, класи людей, вони потребують певних умов для повноцінного життя. Власне, чи піклуються, як турбуються про інвалідів у нашому місті? Людей з інвалідністю, я вважаю, що именно в городе достаточно в наших социальных центрах при обращении, при правильном заполнении ПРа, в общем-то, человек получает в полном объеме. Все, что ему назначают врач, у нас же как комиссии проходят. У нас сначала проходят в ТЭК, и в ТЭК заполняют ИПР и после установленной группы инвалидности. Этот лист индивидуальной реабилитации, он с человеком идет по жизни. Каждые 2 года его обновляют.
То есть, ну, выдается коляска на раз на 8 лет, выдаются там костыли, я даже не скажу на сколько. То есть каждое средство выдается на какой-то определенный период времени. Например, у нас сейчас очень обсуждается, и мы готовим изменения в законах, о том, чтобы у нас, например, если выдается активная коляска, то уже нельзя выдавать универсальную кровать. То есть это или с тяжелой формой повреждения шейных позвонков, когда полностью человек практически ну, с 3-10% активности. Но есть средний процент активности, например, 20%. Ребята неплохо себя чувствуют. Почему им нельзя давать активную? Почему вы их привязываете к кровати и не даете активную кровать? Хотя им кровать тоже необходима. І ну, от такі наслоєння. Ці проблеми, які потребують вирішення. Так, це все ще із тих совєтських времен, із совєтських стандартів. К сожалению, слава Богу. Не к сожалению, слава Богу. Ну, зараз пересматривається, прийшла нова команда. Я сподіваюся, воно буде дійсно все реалізовуватися. І... Ми продовжимо розмову, будемо на це сподіватися. 3 грудня з нагоди Міжнародного дня людей з інвалідністю у лікарні імені Мечникова провели акцію, у ході якої обстежили мешканців Дніпра та області з вадами зору. Про це дивимося далі. Такий захід тут проводять 7-й рік поспіль, і за цей час тут проконсультували і призначили лікування тисячі хворих. Провести захід допомагають медики обласної офтальмологічної лікарні. Найскладніших пацієнтів забирають до себе на лікування чи реабілітацію. Сьогодні незрячих обстежили більше 20 спеціалістів, серед яких кардіологи, стоматологи, невропатологи, офтальмологи. Сьогодні 22 спеціаліста по всім напрямкам. Сьогодні обстежують 22 спеціалістів із усіх напрямків, починаючи від діагностики і закінчуючи нейрохірургами і урологами та іншими спеціалістами, які сьогодні тут. Але найголовніше, що їм надається допомога саме лікарями, офтальмологами високого класу, які прийшли до них сюди, щоб зрозуміти шляхи лікування, запланувати операції, зробити діагностику, і ми це дуже цінуємо. Зробити діагностику, і ми дуже це цінуємо. За інформацією Дніпровської міської ради, у 2018 році використано майже 12 мільйонів гривень на надання щомісячної адресної допомоги на оплату житлово-комунальних послуг родинам, у складі яких є особи з інвалідністю. Зокрема, понад 1,4 мільйонів гривень на осіб з інвалідністю другої групи з дитинства. Зазначена категорія почала одержувати таку допомогу тільки з 2018 року. Такі дані маємо по місту, ситуацію по Дніпропетровській області прокоментувала начальниця відділу соціального захисту осіб з інвалідністю Департаменту соцзахисту населення Дніпро-ОДА Ольга Недодатко. Дивимося. В області на обліку перебуває 216 тисяч осіб з інвалідністю різних категорій нозології. Якщо дивитися по групам, то першої групи це 26 тисяч, другої групи 62,3 тисячі, третьої групи 119,5 тисяч. Також 13,7 тисяч дітей з інвалідністю. На створення доступності інфраструктури для людей з інвалідністю у нас витрачаються кошти як місцевого бюджету, так і обласного бюджету. На місцевому рівні приймаються відповідні плани заходів, де визначаються об'єкти, які будуть обладнані безперешкодним доступом, і ведеться відповідна робота. Також відповідна робота така ведеться у всіх галузях на обласному рівні. Також, наприклад, при реконструкції на капітальний ремонт і реконструкцію об'єктів в соціальній сфері, це будинки, інтернати, геріатричні пансіонати, на придбання обладнання, предметів довгострокового користування. В обласному бюджеті на 2019 рік закладені кошти у сумі 11,4 мільйона гривень. Вже надано 9,3 мільйона гривень. В тому числі тут будуть перебувати
передбачені і заходи по безперешкодному доступу. Також, якщо взяти галузь там освіту, то там, значить, зараз введена інклюзивна форма освіти для дітей з інвалідністю. Також здійснюється капітальний ремонт шкіл, де також застосовується безперешкодний доступ. Обладнуються ці школи і підйомниками, і пандусами. Ця робота ведеться постійно. З кожним роком ця тенденція покращується. Тобто все більше і більше цій проблемі приділяється увага. В області прийнято комплексну програму соціального захисту населення Дніпропетровської області на 2015-2019 роки. І вже підготовлено проєкт на сесії обласної ради, де буде ця дія цієї програми також, буде прийнята нова програма на 2020-2024 роки, де передбачено видатки на фінансування центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю, підтримку статутної діяльності громадських організацій осіб з інвалідністю та ветеранів, видатки на бензин, ремонт, технічне обслуговування автомобілів, мотоколясок і на транспортне обслуговування для інвалідів. Треба звернути увагу на низький рівень пенсійного забезпечення та державної соціальної допомоги. Але ж треба відмітити, що на державному рівні вона поступово збільшується. Так, якщо подивіться з січня поточного року, вона була від 1497 гривень до 3100 гривень, то у грудні вже цього року вона вже від 1638 до 1365 гривень. Пані Ольго, тож чи достатнім є фінансування, на вашу думку, людей із інвалідністю? І, власне, чи достатньо виділяється коштів на розвиток інфраструктури? Ну, я считаю, что денег никогда не может быть достаточно, потому что с каждым годом все больше и больше людей с инвалидностью, к сожалению, и все больше проблем, которые надо решать. Например, когда единицы людей с инвалидностью знают, что они могут, например, вместо они долго стоят на очереди, люди с инвалидностью первой группы, на машину, а сейчас они могут получить скутер. Это электрический скутер, как электроколяска. Очень удобно. Ребята, например, многие мои знакомые, они ездят даже вдвоем, заезжают в низкополый транспорт, прекрасно передвигаются с отдаленных массивов в центр Днепра там, и ездят по городу везде. Поэтому это очень удобное средство передвижения, но стоит оно очень немало, 76 тысяч, последние сведения, не знаю, может сейчас уже, конечно, цены пересматривают, все дорожает, но то, что люди с инвалидностью могут получить такие средства передвижения и проходить комиссии, все это больше и больше требует затрат. А для социализации людей с инвалидностью, если они получают такой транспорт, значит, им необходимо ставить гараж в 50 метрах от дома, необходимо делать выход. Вот мы сейчас ввели наконец-то программу, во многих по городам она уже работает. У нас вот сейчас начинается в Днепропетровске первые адреса получать полностью выход из квартиры, из дома повністю оборудуються за счет средств города. Зрозуміло. Універсальний дизайн доступності. Ви говорили, що ця тема є також актуальною в контексті обговорюваної нами сьогодні теми. Власне, він має забезпечувати потреби людей з інвалідністю і, власне, маломобільних людей, так? От наш парк єдиний в Україні інклюзивний, чи можете прокоментувати, от настільки там витримані оці всі норми зручності, доступності? К сожалению, там в парке сама доступна эта площадка детская, которая сделана. На самом деле в сам парк подходы
не везде даже есть понижение, не со всех точек, не везде можно подъехать с низкополым транспортом. И самое главное, и большая печаль, как и всех наших парков города Днепропетровска, это отсутствие туалетов, особенно с универсальными кабинами. То есть, ну, биотуалет вообще запрещен по санитарным нормам, хотя там они стоят, но, к сожалению, сам парк считается городом. Площадку ставила область и передала на баланс города. И город, ну, и как везде, пока только рассматриваются проекты установки туалетов. И если люди приезжают в этот парк откуда-то издалека, они должны учитывать дорогу, пребывание в парке с ребенком и проезд назад. И все это еще же необходимо, ну, за этот период сходить в туалет. На вашу думку, чому не враховуються у нашому місті та й, зокрема, в Україні потреби маломобільних людей? І на що би ви радили акцентувати увагу, звернути увагу в першу чергу? Ну, ми зараз активно участвуємо в розробці норм ДБН. З 1 апреля вже вийшла інклюзивність норм ДБН. Зараз от на стадії виходу якраз ДБН парків і скверів, де конкретно от нашої організації подані такі змінення, як 50% скамеек со спинками, как обязательные туалеты в скверах площади от 500 квадратных метров. Ну и еще многие изменения, они полностью уже все мобильные, чтобы все туалеты также были отдельно стоящие универсальные кабины, так как у нас часто муж с женой, например, бывает, что человек с инвалидностью сопровождает человек другого пола. Мама с сыном, там, папа с дочкой. И чтобы не было вот этих вот недоразумений, когда разные кабины или общие кабины, то делается специально отдельная кабина для маломобильной группы населения с откидной кушеткой, с откидным пеленальным столиком, где прекрасно удобные поручни, где действительно человек, который нуждается в удобствах и поддержке, там он может спокойно привести себя в порядок. До речі, якщо говорити про юридичний бік, юридичні зміни, будівельні норми, з 1 квітня 2019 року набули чинності нові державні будівельні норми України. Їх було затверджено наказом Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України номер 327 від 30 листопада 2018 року. ДБН В22-40-2018. Інклюзивність будівель і споруд є обов'язковим до виконання. У них наведені всі необхідні технічні характеристики, влаштування елементів безбар'єрності, а також конкретні візуальні приклади, як це потрібно робити. Зокрема, у документі йдеться про влаштування пандусів, спеціальних підйомників та інших засобів доступності для людей з порушеннями опорно-рухового апарату, тактильної підлогової плитки, інформаційних таблиць та позначень шрифтом Брайля, інших візуальних елементів і аудіопоказчиків для людей з порушенням зору, дублювання важливої звукової інформації текстами, організації сурдоперекладу, використання систем звукопідсилення для людей із порушеннями слуху та інші важливі зміни. Так, ви би хотіли щось додати з цього приводу? Так, я дуже благодарна, що у нас нарешті відкрили новий сквер на проспекте Победы. И там сделали доступный туалет для людей с инвалидностью. И я действительно, мы его смотрели, мы его пробовали, приезжали. Там действительно достаточно хороший пандус и отличный туалет. Скажіть, будь ласка, якщо людина з інвалідністю у повсякденному житті відчуває незручності, куди їй звертатися задля вирішення цих проблем? Они могут обращаться в центр социальной допомоги, к своему инспектору в первую очередь, потому что центр социальной допомоги, они полностью дают, разъясняют все положения, все, что положено человеку, что он может заказать, что он может получить.
И также мы сейчас планируем организовать, мы сейчас проводим тренинги с нашим облмсеком, с врачами всех областных МСЭКов, чтобы перевести немножечко взгляд их с медицинской модели на социальную, потому что люди с инвалидностью в первую очередь должны социализироваться. Реабілітація – це добре, але люди повинні соціалізуватися. Жити повноцінним життям серед інших людей. Так, да. Причому починати жити зараз, а не коли-то, коли вони, можливо, встануть на ноги. Тому з ними повинні, обов'язково повинні працювати і розказувати о такій житті люди з інвалідністю, які вже не один рік в таких проблемах, як у них, які преодолівають ці проблеми. І зараз ми хочемо робити такий центр в місті, ну, в таком случае, где-то территориально с МСЭКами, когда люди, особенно только вновь получившие травму, только проходящие МСЭК, чтобы они знали, они как бы доверяют тем людям с инвалидностью, им комфортнее. И они понимают, что эти люди расскажут им все. И когда они общаются с ними, они понимают, что ну, вот то, что рассказывает человек, то, в общем-то, им и положено. Они не думают, что там у них что-то недодадут или ну, как всегда, недополучат, их обманут, там, на них хотят сэкономить, их обижают. Пані Ольго, хотілося б завершити нашу розмову на оптимістичній ноті. 3 грудня у Кривому Розі відбувся благодійний бал «Крок до мрії». У ньому взяли участь 14 хлопців та дівчат з інвалідністю. Один із них – 11-річний Ілля. Його історія далі у відео. Це дає особливе відчуття праздника. Коли він був на репетиції, він був дуже щасливий, що з ним танцює гарна дівчина. Хореографи ставили танець, а потім у нас була репетиція з дітьми. Якщо чесно, спочатку я дуже хвилювалася, але потім якось все дуже легко було і я чувствувала себе комфортно. Пані Олю, на жаль, ефірний час сплинув швидко. Я щиро вдячна, що ви знайшли час, завітали до нашої студії і підняли такі важливі, актуальні для вас питання. Можна я ще скажу о том, що якщо у людей з інвалідністю виникають якісь питання, вони можуть обращатися к нам. Я можу оставити свій номер телефону, нашу електронну почту. Пожалуйста, дзвоніть, пишіть. Ми завжди відповідаємо, ми завжди проконсультуємо по всім питанням. Дякую вам. Це була «Тема дня». Я і ведуча Олена Федоренко. До зустрічі.